Щонайменше троє людей загинули внаслідок злив у землі Баден-Вюртемберг на південному заході Німеччини. Серед загиблих – один рятувальник. Близько 150 представників рятувальних служб допомагають мешканцям евакуюватися з будинків, які особливо постраждали від підтоплень. Іракська армія проводить операцію зі звільнення Фалуджі, міста бастіону терористичного угруповання «Ісламська держава». Урядові війська увійшли до міста з трьох напрямків – під авіаприкриттям міжнародної коаліції та іракських військово-повітряних сил. Один із провідних представників сирійської опозиції на переговорах з мирного врегулювання конфлікту у Сирії Мохамед Алуш заявив про свою відставку. Причиною провалу переговорів він назвав впертість режиму Асада. Він також засудив міжнародну спільноту за її нездатність забезпечити виконання мирної резолюції. У Німеччині протягом останніх місяців суттєво зросла кількість шукачів притулку з Чечні. За даними МВС ФРН, з початку 2016 року понад 80% біженців з РФ вказали чеченську національність. Органи безпеки Німеччини висловлюють припущення, що Росія таким чином відкрила чеченські двері, аби продемонструвати свою силу, повідомляє німецька газета Die Welt. Розробники у Берліні випустили мобільний додаток «Блінкіст», який дозволяє читати книги всього за 15 хвилин. За допомогою скорочених переказів книг розробники хочуть зацікавити читачів новими для них темами. За їхніми даними, більшість користувачів «Блінкіст» використовують додаток для пошуку новинок, які вони згодом хотіли би прочитати повністю.